на наступний тиждень вже буде осінь, і вже бійці дають заявки, вони вже переймаються, що потрібні буржуйки. Тому прохання, в кого є можливість, знову газові балони, ми готові приймати як на Ватутіна 11, ну, по заявкам, я думаю, на Центральну площу 9, але потім це все буде зосереджено на Ковальчука 1, там у нас є складські приміщення. І чи спільно з Сокирянською виправною колонією, з іншими нашими підприємцями, небайдужими, і які вміють якісно виготовляти буржуйки, тому що на листопад місяць нам знову ж потрібно буде щонайменше десятки. Звертаюсь до буковинців. Будь ласка, є можливість, телефонуйте, звертайтесь, ми з радістю все приймемо для того, щоб ми до зими були трошки підготовлені. Потрібно, знову ж, маск-сітки ми готуємо, але, ну, знову ж, на превеликий жаль, вже скоро буде зима. Тому, якщо є білі простирадла, простині, напірники білого кольору, ми також приймаємо для того, щоб вже плести сітки, для того, щоб в зимню сніжну пору ми могли допомогти нашим хлопцям маскуватись. Ще в переддень 1 вересня, якщо буде можливість, бажання батьків, і частина, хто 3, 10, 15, 20 зошитів зможе передати, ну, я точно знаю, що на Ватутіна 11 ми приймемо, я думаю, і колеги на Центральній площі 9 з радістю прийняти для того, щоб ми десь в перших числах вересня могли частину цього зібрати і повезти дітям туди в зону АТО, щоб вони також відчули і були готові до шкільного періоду.